Будемо починати. Всі готові? Хтось поставив лайк. Значить, готовий. Раз. Ну, пропоную почати з молитви. Господь Ісус, Боже, ми вдячні Тобі, що можемо зібратися тут, Господь, і дякуємо Тобі за Твій дивовижний задум, який як Ти задумав спасти людей. Боже, дякуємо за церкву, за забезпечення для церкви, Боже, за Слово Твоє. Дякуємо, що ми можемо змінюватись через Слово, і Слово нас міняє, Господь, на Твій образ. На Твою подобу, Ти відкриваєш нам свої божественні істини, Боже, Ти працюєш в наших серцях, і Ти піднімаєш нас, Боже, з пороху, і Ти садовиш нас на небесних місцях. Боже, ми дякуємо Тобі за такий привілей бути і називатися Твоїми дітьми. Благослови нас на цьому році і промовляй до нас. І благослови через нас, Боже, тих людей, які ще тебе не знають. Всю нашу Україну благослови і всю церкву будь з нами і прослався в ім'я Ісуса. Амінь. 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 Так, ми з вами сьогодні 13-й розділ першого послання до Коринтян. Ми будемо говорити про дивовижне забезпечення Бога для церкви. Ось минулого разу ми в 12 розділі говорили про духовні дари, дари Духа Святого. Це те, що приходить для церкви як забезпечення від Духа Святого. Дари, і ті дари даються людям. І ми б хотіли, щоб Бог обдарував ангелів, ангели нам служили як духи служебні. Але Бог зробив дивовижний спосіб. Він нас обдарував дарами, і ми служимо цими дарами один одному в церкві, в Царстві Божому і прославляємо Бога. А ангели, вони спостерігають за нами. Вони дивляться на це все явище і дивуються насправді. І їхня зразу реакція така: свят, свят, Господь Саваоф. Це якби ви бачили, як ваша дитина, яка погано вчилася в школі, але на якомусь етапі починає читати книжки, вивчати щось, задумується над життям, змінює свою поведінку, починає займатися спортом, перестає вживати там якийсь алкоголь та і всякі деструктивні речі. І ви, як батько з матір'ю, дивитесь на це все явище і не можете натішитися. Кажете, свят, свят, Господь Саваоф. І людина, яка починає функціонувати в духовних дарах, це насправді в духовному світі, в ангельському світі є щось дивне таке і прекрасне. І Бог дав нам різні дари. Ми з вами читали про ці дари, які є в посланні до коринтян. Ось, хто рахував, скільки там дарів? 9, по-моєму, да? І немає там дару облічення. Да? Як українською буде облічення? Облічати. Облічати. Окей. Є дари. Викриття. Як? Викриття. Викривати, да? Дар викриття. Це більше у поліцейських є такий дар. І якщо хтось хоче бути тим викривачем, то, будь ласка, йдіть в поліцію, там багато є для вас роботи. В Царстві Божому, в завершеній роботі Ісуса Христа, дари, вони співпрацюють на те, щоби вернути нас в цей загублений рай, да? Вернути нам те життя, яке Бог задумав, да? Для якого Він нас предназначив.
Ми з вами знову ж таки говорили, що людина вона може функціонувати в своїх природних силах, да, здібностях. І так, но в природний спосіб людина ніколи не пізнає того божественного задуму, який Бог має для нас з вами. Тому що цей надприродний задум відкривається нам Духом Святим. І так, ми можемо жити природнім християнським життям, і це буде прекрасно, навіть можна прожити добре, таке хороше, моральне життя. От. І слава Богу, можна так прожити. Так? Але ми не пізнаємо цього надприроднього. Надприроднє відкривається нам через Духа Святого від Бога. І так закінчується розділ 12. Такими словами ми читали: «Тож дбайте ревно про ліпші дари, а я покажу вам путь іще краще». І апостол Павло, перечисляючи ці всі дари, говорить, що дбайте. Да? І якщо ми будемо дбати, і що це таке дбати? Да? Ревнувати, хотіти, шукати, старатись, прикладати зусилля. Да? От, і ось ця наша дбайливість, да? Дбати ревно, відкриває нам якийсь ще кращий шлях, каже апостол Павло. І якщо вже ми минулого разу говорили, тіло Христа функціонує в дарах, це настільки прекрасно, тому що є ось ця синергія, розуміння, благословіння, плоди і так далі. А тут апостол Павло каже: ви ревно ще дбайте, і я вам покажу ще кращий шлях. І що це за шлях, хто знає, скажіть. Хто може підказати нам, що це за шлях? О, в чаті хтось написав, зараз я прочитаю. Благодаті? Викриття. А що це за шлях? Да, Олен? По благодаті все. Це однозначно, що по благодаті. А благодать, що це є? Благодать – це Ісус Христос. А ми говоримо зараз про шлях, яким ми з вами йдемо. Однозначно, відповідь: Ісус Христос буде правильна на всі варіанти. Це точно. Хто підскаже нам, що це за шлях? Окей. Добре, запам'ятайте, запишіть собі. Цей шлях любові. Да? Це ось життя наповнене любові. Те, про що ми говорили з вами, коли це було в середу, да, минулої середи, на богослужінні, що досконала любов проганяє страх геть. Да? І ось цей шлях досконалої любові, це також є дар від Бога. І апостол Павло каже, якщо ви будете ревнувати про цей дар, ви його отримаєте. І ваші стосунки, ваші взаємини і церква буде функціонувати в дарах. І плюс до того, ваші всі стосунки будуть мотивовані любов'ю. Це надприродне. Тому що можна, скажімо, мати бізнес з партнером, і ви там заробляєте добрі гроші, а уявіть собі, ви маєте бізнес з партнером, і мотивація ваших стосунків – це божественна досконала любов. І наскільки приємно мати ось стосунки, які наповнені любов'ю. Пропадає автоматично страх. Той страх, який має муку. Так? Ти вже не боїшся, що цей партнер тебе кине, зречеться, втіче і так далі. Так? І ось цей кращий шлях – це є шлях любові. Так? От 13 розділ, власне, про цей шлях нам і говорить. Ми сьогодні про це поговоримо. І може навіть ми
14 розділ трошечки зануримося, якщо буде час, тому що нам потрібно буде все ж таки проговорити, що таке далі дар пророцтва. Так? Тому що ми минулого разу трошечки про це говорили, що пророцтво в Новому Заповіті – це є проповідувати Божу волю, повну Божу волю. Так? Проповідувати ось цю божественну мудрість. І ми про це сьогодні, може, теж трошечки поговоримо, тому що це пов'язані якби поняття. І так, 13 розділ, хто нам прочитає, будь ласка? Давайте я прочитаю, почну. Добре, пані Наталя, давайте. Коли я говорю мовами людськими і ангельськими, то любові не маю, то став я як мідь та дзвінка або бубен гудячий. І коли маю дара пророкувати і знаю всі таємниці і усі знання, і коли маю всю віру, щоб навіть гори переставляти, та любові не маю, то я ніщо. І коли я роздам усі маєтки свої, і коли я віддам своє тіло на спаління, та любові не маю, то пожитку немає жодного. Любов довготерпить, любов милосердствує, не заздрить, любов не величається, не надимається, не поводиться нечемно, не шукає тільки свого, не рветься до гніву, не думає лихого, не радіє з неправди, але тішиться правдою. Усе зносить, вірить у усе, сподівається всього, все терпить. Ніколи любов не перестає, хоч пророцтва і існують, та припиняються, хоч мови існують, замовкнуть, хоч і існує знання, то скасується. Бо ми знаємо частинно і пророкуємо частинно. Коли ж досконале настає, тоді зупиняється те, що частинне. Коли я дитиною був, то я говорив, як дитина я думав, розумів, як дитина. Коли ж мужем я став, то відкинув дитяче. Отож тепер бачимо ми ніби у дзеркалі, у загадці, а потім обличчя в обличчя, обличчям в обличчя. Тепер розумію частинно, а потім пізнаю, що як і пізнаний я. А тепер залишається віра, надія, любов. Оці три. А найбільш між ними – любов. О, дякую. І апостол Павло каже, ви ревнуйте, так, за цими дарами, за кращими дарами, і ви побачите такий дивовижний шлях, який Бог для нас приготовив. І на цьому шляху ви будете благословені, тому що все, що буде відбуватися в вашому житті, все, що будете робити, воно буде мати сенс, тому що буде наповнене любов'ю. Так? І ось він в 13 розділі говорить, що коли я говорю, маю дар, наприклад, говорити мовами людськими і ангельськими, так? Але любові не маю, то цей дар він не буде насправді от завершений, так? Він не буде мати цієї кращої, цього кращого задуму, який Бог для нас приготовив, тому що буде трошечки суховато. І от наші стосунки, якщо вони мають там людина пророкується наступне, да? Говорить мовами. Так? І каже до вас, а ти мовами спілкуєшся ангельськими? І ви скажете, ні, не спілкуюся. А він скаже, а я спілкуюся. І тому, якщо ти не спілкуєшся мовами, то перепрошую, я з тобою розмовляти не буду. А апостол Павло каже, навіть якщо ти спілкуєшся там, якимись ангельськими мовами чи людськими мовами, то цей дар має бути прикрашений, а наповнений ось божественною досконалою любов'ю.
Тому воно буде по-іншому зовсім вже відбуватися в церкві. Людина, яка говорить мовами, далі апостол Павло буде про це пояснювати. Вона не буде хизуватися своїми мовами, а вас знецінювати, а навпаки, божественна любов буде перша. Ось, а ці мови, які там людина може мати, вони будуть тільки співпрацювати на те, щоб у вас були хороші стосунки. І далі апостол Павло каже, що коли я дара пророкувати, другий вірш маю, да? І от пророкувати – це мати от божественні знання, знаю всі таємниці, так? І знаю Боже Слово, знаю його на арамейській мові, на древньоєврейській мові, на грецькій, і маю всі знання, і маю всю віру, що навіть можу переставляти гори, а любові немає, то я нічого. Так? І ось виявляється, що цей кращий шлях – це шлях, коли мої дари, вони супроводжуються, власне, цією досконалою любов'ю. Тому що якщо немає цієї любові, то швидше за все і людина, вона обдарована, але це приведе нас до нових якихось проблем. Так? І так далі. І коли я роздам всі маєтки свої, і коли я віддам своє тіло на спалення, а любові не маю, то жодного пожитку не матиму. І навіть якщо людина, вона настільки жертовна, так, віддає своє тіло на спалення, але любові немає, вона щось втрачає. Так? І можна прожити своє життя повністю для Бога, віддати все. Але коли нема ось цього вищого дару, цього надприроднього забезпечення Духа Святого, да, от плід, да, Духа Святого є любов, то тоді я втрачаю. Да. І апостол Павло каже, я не хочу, щоб ви щось втратили. І комуністи, вони дуже багато чого взяли з Біблії. І мали такий дивовижний порядок. Я їх завжди згадую, тому що вони, власне, є ті злочинці, які вкрали з Біблії ідею і хотіли побудувати тут на землі комунізм, царство. І єдине, що вони не змогли вкрасти і не змогли якби втілити в життя, це божественну любов. Порядок в них був, страх був, закони були, але любові не було. Тому вся ця машина, вся та система один прекрасний день розсипала. І апостол Павло каже, що Дух Святий попровадить вас до цієї повної істини, до розуміння, що все, що в нас є, різні наші дари, здібності, таланти, все, що ми робимо це з любові. І тоді ми побачимо цю Божу дорогу прекрасно. І я пам'ятаю, я вам вже розказував, да, про їжу, яка приготовлена з любов'ю. Да? Вона, моя господиня, колись розказувала, що їжа, яка приготовлена з любов'ю, не може бути несмачною. Це дійсно таке об'явлення від Бога, божественне. Що коли ти швиденько треба тобі нагодувати людей, просто береш продукти і закидаєш їх там в кастрюлю, і їх швидко там переварюєш, і нагодувати швиденько людей, це буде один результат, один ефект. Но коли це зробиться з любов'ю, ти вкладаєш серце і душу, є враження, що ти нікуди не спішиш, і коли ви славите Бога і приймаєте цю їжу, результат буде зовсім інший. І так людина розуміє, що є цей прекрасний шлях, але вона не знає, як на нього, на цю дорогу стати. Ми сьогодні були знову ж таки в школі. У нас був урок з п'ятими класами. Там два п'ятих класи в європейській гімназії.
І один клас дуже шебушний такий, і ну, так, тяжкий клас, кажуть вчителі, а другий такий спокійний і досить таки виховані, і розумні діти. Ті і ті розумні, ну ті трошечки безбашені. І ми розмовляли з класним керівником. Да? І та вчителька насправді каже: я цей клас взяв, цей клас такий дисциплінований. Я взяла, я зрозуміла, що їх в них треба вкладати. Якщо я щось зараз в них не вкладу, то мені буде важко з цим класом до 11 класу, трохи часу є. Да? І вона цілий рік вона посвятила себе, щоб вкладати в тих дітей. І ось ця божественна любов, да, вона зробила результат. І це очевидно. Один клас відрізняється від іншого і відрізняється суттєво. Ой, тому якщо вкладати Божу любов, буде інший шлях. Да? Кращий шлях, ніж в іншому класі. І так зі всіма речами. Так буде в бізнес, який збудований з любов'ю, церква, яка наповнена любов'ю, держава, яка будується на принципах любові досконалої, божественної, це буде зовсім інший результат. І так апостол Павло каже, ось це буде така прекрасна дорога, ви ревнуйте про ці дари, і воно вам дасться. Далі описує четвертий вірш, любов довго терпить. Знову ж таки, не буває так, що воно все за один момент і вже зразу сталося. Так? Любов довго терпить. І на батьки дуже хороший приклад, тому що наші діти не зразу стають хорошими дітушками. Ми маленькі віслючки. Але любов і довготерпіння, вони роблять свою роботу. Любов, милосердство є. Оце такий дивовижний дар, що дар милосердя. І це Боже серце. Серце наповнене милістю. І не заздрить любов. Любов не величається. І не надимається любов. Це дивовижні атрибути любові. Не заздрить, не величається, не надимається. Уявіть собі, як це вже подібне на Едемський сад стає. Да? Якщо дивитися, якою має бути людина в Божому дизайні, в Божому задумі, да? То він, любов не заздрить, не величається, не надимається. Це так прекрасно. Коли Бог давав заповіді на горі Сінай, в старому заповіті через Моїсея, то Туркуняк перекладає ці всі заповіді в такий спосіб, що ти не будеш красти, ти не будеш брехати, ти... Як в майбутньому, що станеться, так? Що ти змінишся, що може зараз ти ще вбиваєш, крадеш, заздриш і так далі, але в заповідях написано, що ти не будеш цього. Це дуже класно. І в новому заповіті любов, вона каже, що ти вже це маєш. Так? І коли ти наповнений любов'ю, то ти вже не вбиваєш, не крадеш, не обманюєш. Чому? Тому що досконала любов є в тобі. Да? Ось досягнути цього рівня, тої високої дороги. Бог хоче, щоб церква вийшла на цей рівень. І одного дня ми точно вийдемо, тому що позиційно ми вже маємо все для того, щоб виконати закон і мати. Так як закон каже, будеш мати, а ми вже в виконаному законі через Ісуса Христа, ми вже маємо. Я є сущий. Так? І так, не поводиться нечемно. Це дуже цікаво. І
діточкам треба періодично про це говорити. А ми ще таке цікаве явище зауважили з моєю дружиною, що діти нічим не відрізняються від вчителів, так? Тому що вчитель не більше від учень не більше від вчителя свого. Коли ми приходимо в школу, діти стараються сидіти там на задніх партах, комплексують, не хочуть відповідати, треба піднімати і так далі, заохочувати. Те ж саме відбувається з вчителями. Коли ми збираємо вчителів на семінар, вчителі також сідають на задніх партах, стараються, щоб їх ніхто не рухав, щоб ніхто їх нічого не питав. І так цікаво, що вчитель не відрізняється від учня. Ось. І ми хочемо, щоб все ж таки був ось цей результат, так? Щоб у нас вчителі вони мали, так, те, до чого вони покликані, мали це все повне забезпечення. То, щоб бути вчителем і не боятися, не сідати десь там на задну парту, а діти спереді і приймати активну участь, так, в семінарі. О, і коли людина цього не має, ну, це видно, що вона не має. Коли вона має, то також видно, що людина має це повне забезпечення. Так. І в Ісусі Христі для церкви Бог каже, я маю повне забезпечення. Дух Святий все це вам відкриє, і ви почнете функціонувати в цих божественних дарах, так, як Бог це задумав. І так, не шукає тільки свого, любов, да? Вона і свого, і для іншого. Так? Не рветься до гніву, це також дуже хороший аспект, тому що гнів – це страшна річ, яка руйнує сьогодні багатьох людей. І не рветься до гніву. Це не говорить про те, що ми не можемо гніватись, звичайно, ми можемо гніватись, ми люди, але ми не рвемось, не хочемо цей гнів культивувати і виставляти як частину нашого життя. Для того, щоб цього не робити, любов Божа, вона, власне, є забезпеченням. Не думай лихого. Це також дуже цікаво, тому що людина, вона не контролює свої думки. Думки приходять, відходять, не знаєш, звідки вони приходять. О, і вони бувають різні. Але божественна любов, вона має таке дивовижне забезпечення для наших думок, що коли ти любиш, ти не думаєш лихого. Так? І не радіє з неправди, але тішиться правдою. Це також дивовижна перемога, що неправди в цьому світі стільки є, то аж страшно. І хтось... Ну, бачиш, що будувати своє життя на неправді, воно простіше, ніж будувати правдою. Але любов, вона має дивовижну силу дати нам можливість функціонувати в правді і не боятися. Усе зносить, вірить усе, сподівається всьому, все терпить. Ніколи любов не перестає, хоч пророцтва існує та припиняться. Хоч мови існують, замовкнуть, хоч існує знання, скасується. Так, любов ніколи не перестає. Да? І апостол Павло каже, ось це забезпечення, воно прийде, тому що природа Бога – це є любов. Да? Бог є любов. І коли ми досягаємо цього рівня, да, функціонування в своїх дарах, в любові ми побачимо дивовижне забезпечення, як Бог це все задумав, як воно все прекрасно функціонує. І коли людина не має цієї любові, проблеми трошки, каже апостол. І ось ця любов, вона ніколи не перестає. Хоч і пророцтва існують, да, зупиняться, і мови існують, замовкнуть. Хоч існує знання, воно скасується. Да? По якій причині? Ну, причині, що воно не буде потрібне. Да? Тому що функціонування в дарах і з любов'ю, воно вже буде як функціонувати як один організм,
цей механізм такий божественний, який Бог запускає. Ось. І ми знаємо частину і пророкуємо частину, що дійсно ми не можемо знати все і не можемо все людям донести, тому що ми обмежені люди і часом, і простором, і знаннями також. І ми пророкуємо і доносимо людям частину. Тому в нас є в церкві багато пасторів, багато вчителів, які кожен приносить якусь свою лепту, і ці частинки докупи складаються, і виходить якась одна спільна велика картинка. Ми з вами вчимося, ми хочемо побачити цей Божий дизайн, Божий задум, і Бог буде вірний, щоб нам це відкрити Духом Святим і показати нам, і не тільки показати, а ввести в нас в цей дизайн, в цей божественний план. І коли ж досконале настане, тоді зупиниться те, що частина. І апостол Павло каже, що це є досконалість функціонування в любові, і вона однозначно прийде. Це досконале, коли прийде, є певні речі, які тимчасові, і те тимчасове, воно припинить свою діяльність по причині не того, що вона не потрібна. Зупиниться те, що частинне. Коли я дитиною був, то я думав, як дитина. Як дитина я думав, як дитина говорив, розумів, як дитина. Да? І говорив, як дитина, думав, як дитина, і розумів, як дитина. І оце є частинне. Да? Що є ось цей дитячий вік, коли я не можу ще розуміти всього. Да? Розуміти так, як от Бог задумав. Розумію частину. І десь я, наприклад, вчора тільки прийняв Ісуса Христа і покаявся, і вже Дух Святий в мені, і Дух Святий мені відкриває. І в мене таке враження, що я вже все прекрасно знаю, розумію, і мені не потрібна церква, не потрібен пастор, я все сам собі тут зараз відкрию. Але насправді ти як дитина, і Богу дякувати, що ти такий самодостатня дитина, і так тобі добре, це слава Богу, це така божественна перша любов. Ось. Але прийде час, коли ти зрозумієш, що тобі далі треба зростати і пізнавати, бо на тому дитячому рівні не можеш все життя прожити. І апостол Павло каже, що я був дитиною, а пізніше став дорослим. І коли вже я подорослішав, то я почав розуміти як дорослий. Коли ж я мужем став, то відкинув дитяче. І що робить людина доросла? Вона вже на ті дитячі речі дивиться якось так дуже просто, да, по-простому. І те, що було колись для мене дуже важливим, як для дитини, мене образили, не так сказали, не так подивилися. І діти, вони постійно про це говорять, що всі щось не так роблять. Ну, коли ти вже дорослий і дивишся на тих діточок, які ображаються на щось, ти розумієш, що ти вже це відкинув. Так? І ми дітей заохочуємо. Ну, не ображайся, ну, вибач, ну, примиріться і так далі. І в духовний спосіб також щось так відбувається, що коли приходить ця божественна любов і робить нас дорослими, то відпадає те, що було дитяче. І по-дитячому ми хотіли бути кращими, ніж інші. Хотілося вибрати такий дар, щоб бути найкращим, який тільки може бути. Ну, кращого дару, як пророкувати чи говорити мовами, ну, я бачу, що нема. Да? Великі дари або знання. Да? А апостол Павло каже, що є кращий шлях, і це є дар Божої любові. Отож, тепер бачимо ми ніби у дзеркалі, у загадці, а потім обличчям в обличчя. Тепер розуміємо частину, а потім пізнаю, як пізнаний я. І ось, знову ж таки, апостол Павло натякає нам на те, що церква, вона зростає, церква пізнає Бога,
Бога, церква розвивається, вона не стоїть на місці. І якщо навіть десь церква і зупиняється, то завжди прийдуть якісь Божі люди, Божі мужі, кшталт Мартіна Лютера і таких прогресивних, і почнуть далі прогресувати, да, християнські, не зупиняться. Ось. І Богу дякувати, що ми зростаємо і пізнаємо Бога. І прийде час, коли ми побачимо Бога лице в лице і почнемо розуміти ось вже в цій цілісній картині, в цій повній картині, як Бог це задумав, і що для всіх нас є велике благословіння і є забезпечення для всіх нас в тілі Христовому. А тепер залишається віра, надія і любов. Оці три. А найбільше між ними любов. Да? І поки існує церква, поки ми зростаємо, поки ми ще в процесі навчання, нам потрібна ось ця віра, надія і любов. Оці три складові, які ведуть нас до того духовного росту. А найбільша між ними – це любов. Чому найбільша між ними любов? Тому що це є цей досконалий шлях. Да? Покажу вам кращий шлях. Да? Ми його досягаємо. І далі 14-й вірш – дбайте про любов. Да? І апостол Павло каже, що любов хай буде між вами непритворна. Да? Про неї думайте. Да? Дбайте про неї. І ми з вами говорили також на богослужінні, що Бог так задумав, що він є тим джерелом любові, але любов він через нас може направляти на інших людей. Так? І так здається, що це я такий любіобільний, але насправді я цю любов приймаю від Бога. І стаю тим носієм Божої любові, я цю любов віддаю. Да? І одного дня мені може здатися, що це все я такий хороший і такий джерело любові. Да? Но я не є джерело, я є провідником любові. І коли ти скажеш, все, більше не буду любити, тому що треба економити любов. Да? І можна дійсно зупинити цей потік Божої любові. Апостол Павло каже, що я хочу, щоб ви постійно були провідниками цієї любові. Дбайте про це, щоб давати цю Божу любов іншим людям, що це є потреба номер один. І про духовне пильнуйте, не відкидаємо інших духовних дарів, пильнуємо про все. Найбільше про те, щоб пророкувати. Найбільше про те, щоб пророкувати. І якщо пророцтво – це, знову ж таки, тільки говорити про те, що нас чекає через рік, через два, через десять, і що в нас в майбутньому, там земля згорить і так далі, і думати, що це пророцтво, то насправді людям цього не потрібно найбільше. Найбільше пророцтво, яке потрібне людині – це слово, яке нас, далі апостол Павло пояснить, збудовує, так? Слово збудування. І найбільше дбайте про те, щоб пророкувати. І це насправді стосується кожного, так? Що ми кожен може в любові збудовувати, заохочувати, пророкувати хороше щось, що в Божому слові написано, для того, щоб один одного заохочувати. І так, як говорить, хто чужою мовою, той не людям говорить, а Богові, бо ніхто його не розуміє, а він духом говорить таємно. І а хто пророкує, той людям говорить на збудування, і на умовлення, і на розраду. І бачите, тут апостол Павло співставляє власне ці мови з пророцтвом, з пророкуванням. І говорить, що коли хто говорить, але його ніхто не розуміє,
то тоді трошечки проблема. І він, бо він говорить духом таємно. А хто пророкує, той людям говорить на збудування. Хто пророкує, Боже Слово, яке Бог нам сьогодні дає, і той пророкує на збудування і на умовлення, і на розраду. І ось це пророцтво людям – це говорити. Говорити зрозумілою мовою, щоб людина вона збудовувалась і домовлялась, і мала розуміння, і мала розраду. Для чого потрібна нам розрада? Тому що люди дуже часто вони втрачають надію. І заходять в якісь такі невирішені конфлікти, ситуації, і там думають, що вже прийдеться ціле життя в цьому сидіти, або немає грошей, і також думають, що ціле життя вже без тих грошей прийдеться існувати. Але насправді Бог каже, що Слово Боже, воно тебе заохотить, збудує, дасть тобі розуміння і дасть тобі розраду. Поможе тобі з цього стану вийти, з того тупіка. І як говорить, хто чужою мовою, той будує тільки самого себе, а хто пророкує, той церкву будує. Да? І знову ж таки, ну, не можна будувати церкву якимись такими пророцтвами про те, що там мається. Церкву можна збудувати словом, наповненим Духом Святим, яке Бог відкриває сьогодні церкві. І воно стосується також, звичайно, сьогоднішнього дня і нашого майбутнього, тому що ми йдемо до того вищого дару, в якому хоче апостол Павло, щоб ми функціонували і рівнували про нього. Ми слідуємо з вами цей Божий дизайн. Да? Ми вертаємось в Божий Едемський сад. Так, Боже пророкування будує церкву. А коли хто якою чужою мовою говорить, той тільки самого себе буде. І апостол Павло не відкидає от дар мов, да? Навпаки, він його заохочує, цей дар, і каже, що він є, ну, одного дня він припиниться, да? Цей дар. Як, я ж хочу, щоб ви мовами говорили всі, а ліпше, щоб пророкували. І говорити мовами. Апостол Павло каже, хочу, щоб ви говорили мовами всі навіть. Але краще, щоб ви не просто говорили мовами, а щоб ви говорили Боже Слово. Так? Щоб ви знали Божий розум, Божий план, Божий задум, і щоб ви ділилися цим Божим серцем з іншими людьми. Тому що можна багато чого наговорити людині, а толку з того ніякого. Так? І можна закінчити 2 університети, 3 університети, але далі сидіти і думати, а що далі? Так? Хто я такий? Так? І не знати, хто я такий, і що мені далі робити в тому світі. Багато слухав, багато читав, але так розуміння і не прийшло. Може, я не багато слухав, не багато читав, але я чую від Бога Слово, Слово цього пророцтва божественного, і це божественне пророцтво робить мене мудрим. Так? Воно відкриває мені Божий план. І більше той, хто пророкує, аж той, хто говорить мовами. І тут апостол Павло каже, що є ось цей порядок, що той, хто пророкує, той є вищий, ніж той, хто говорить мовами. Хіба що пояснює, щоб будувалося це. Тут він додає, хіба що ти те, що говориш, чітко пояснюєш, про що йдеться, і людина починає розуміти, і воно виглядає вже так, як пророцтво, так? Як Боже Слово збудування. І тепер, як прийду я до вас, браття, і до вас говорити буду чужою мовою, який вам пожиток зроблю, коли не поясню вам, чи то відкриттям, чи знанням, чи пророцтвом, чи наукою. Ось він каже, що ось те, що ти щось там говорив, мусиш пояснити,
зробити зрозумілим відкриттям, знанням, ростом чи наукою. Да? Людина мусить вона побачити цей Божий план, Божий дизайн. Бо навіть і речі бездушні, що звук видають, як сопілка чи лютня, коли б не видавали вони різних звуків, як впізнати в тоді, що бринить або грає. Або коли сурма звук невиразний дає, хто бо до бою готовитись буде. І знову ж таки дуже хороша аналогія. Так? Речі бездушні, як музичні інструменти, що видають звук, як сопілка чи лютня. Коли видавати будуть різні звуки, але ти не чуєш в тому жодного якогось дизайну, жодного якоїсь гармонії, мелодії, то збудування від того небагато. Так? Як пізнає тоді хтось, що бринить або грає? І коли сурма, далі він використовує сурму, яку військові мають для того, щоб збирати військо на бій, чи команди різні через сурму подаються. І якщо сурма звук невиразний дає, то хто до бою готуватись буде? І знову ж таки чітке, зрозуміле пророцтво. Для чого, чому і куди? Воно збудовує церкву і відкриває нам ось цей божественний дизайн і Боже забезпечення. Так і ви, коли мовою не подасте зрозумілого слова, як пізнати, що кажете? Ви говорите на вітер. Як багато, наприклад, різних мов є в світі. Жодна з них не без значення. Далі апостол Павло каже, що просто слова без значення, які ви кажете, якщо не приходить це об'явлення і дизайн, і розуміння, то воно просто як на вітер. Да? І в світі є багато різних мов. І кожна мова, вона має свої певні значення. Да? І не всі мови ми розуміємо, але ми знаємо, що якщо люди між собою спілкуються там арабською мовою, то швидше за все вони один одного розуміють. Хоча я коли дивився на арабів, мені було дивно, як вони взагалі один одного там щось розуміють. Таке враження, що вони одне і те саме слово постійно повторювали. Але для них це є мова, і вони щось там розуміють, і ще й усміхаються, і ще й реагують. Ти дивишся, думаєш, цікаво, дуже добре, що вони один одного розуміють. Виявляється, ця мова має значення. І коли я знатиму значення слів, далі 11-й вірш, і коли я не знатиму значення слів, то я буду чужинцем, промовцем. А промовець – чужинець мені. І коли немає оцього розуміння, і коли б Астарафій нам не перекладав би те, що говорять араби, то ми би були чужинцями. Ну, а так як він перекладає нам зрозумілою мовою, то ми з ними стаємо як одним тілом. Так? Ми маємо єдність і порозуміння. І так і ви. Що пильнуєте про духовні дари, дбайте, щоб збагачуватись через них на збудування церкви. Так і ви, що пильнуєте про духовні дари. Да? Йдеться про всі ті 9 дарів, які ми минулого разу з вами говорили. І там дар мов, і вияснення мов, і всі ці мови, щоб були зрозумілі і чіткі. Да? Як і ви, що пильнуєте про духовні дари, дбайте, щоб збагачуватись через них, для чого дари? Для того, щоб ми збагатилися. Тому що сатана нас в певному сенсі обікрав. Ще там в Едемському саду. Бог нам вертає це багатство,
І через Духа Святого дари починають функціонувати. Ми функціонуємо в дарах, ми збагачуємось, а церква в цей час що робить? Будується, збудовується церква. Якщо в церкві не функціонують дари, а тільки свічку поставити, перепрошую, і пожертви дати, то церква швидше за все будуватись не буде. Ось, і ще коли старослов'янською мовою там щось священик співає, то також довго така церква не проіснує, і прийдуть люди, які стануть реформаторами, і скажуть, давайте хоча б для початку богослужбу, богослужіння перекладемо зрозумілою мовою, так, для кожного народу. І перекладають, будуть противники, які скажуть, цього робити не треба. Але будуть люди, які скажуть, ні, давайте пояснимо людям, про що ми говоримо, про що співаємо, потім пояснимо, чому свічки ставимо, а і чому пожертви збагачувати. І тоді церква починає збагачуватись, і вона потрошечки починає збудовуватись. Ось тому, хто говорить чужою мовою, нехай молиться, щоб умів і виясняти. Ось, якщо ти говориш чужою мовою, молися, будь ласка, щоб міг виясняти. Це дуже чітко, дуже просто. Ніхто не забороняє. Просто якщо ти молишся чужою мовою, будь ласка, поясни, що йдеться, що, про що ти говориш. Коли я молюся чужою мовою, то молиться мій дух, а мій розум без плоду. Да? І, ну, то що ж, буду молитися духом, буду молитися і розумом. Співатиму духом і співатиму розумом. Так, виявляється, що ми можемо дійсно говорити в дусі. І ми в дусі багато чого говоримо. І дуже часто ми говоримо такі не ізріченої, да, російською мовою слова. Да. Ми не можемо виразити словами. У нас є думки, у нас є дух, у нас є наповнення, у нас є якесь розуміння. Ну, просиш сказати словами, людина словами не може. Дуже часто мій Самуїл щось розуміє і пробує нам щось пояснити. І коли починає словами це пояснювати, він запутується, і ми розуміємо, що він словами це нам вже не пояснить. Ось. Але бажання воно велике і прекрасне. І людина, вона може в дусі літати в небеса. Да? В дусі ми можемо пересвічувати присутність Божу. В дусі ми можемо там щось, якесь об'явлення таке отримати, що навіть не знаємо, звідки воно і як. І настільки велике і прекрасне, що коли ми починаємо його задягати в слова, воно просто стає маленьким, буденним, нецікавим. Пробував пояснити, і ніхто мене не зрозумів. Було, може, важко, так? Що ви таке об'явлення від Бога отримали, коли пояснювали, люди навіть вас не слухали. І вам було прикро, тому що для вас це таке щось велике, а вас ніхто не чує. І не завжди речі ми можемо задягнути, ці об'явлення Божі задягнути в слова. І апостол Павло каже, що воно є духовні дари, духовні слова, да, духовні об'явлення. Буду молитися духом, буду молитися розумом. Розумом – це вже зрозумілими словами. Да? Це вже думки, які зодягнені в слово. Я молюся з думками, які зодягнені в слово. Це вже удобо виражаються ці слова. Зручно виражати ці слова. І далі буду молитися розумом і ще й співати. Да? От мій дух співає. Дуже часто ми так кажемо. Дух мій веселиться, дух мій радіє, дух мій співає. От. Там є якась мелодія конкретна. Не завжди там звучить, скажімо, це червона калина. Може бути щось набагато вище, да? Якийсь такий божественний спів, коли людина
вона співає духом. О, і можна співати і розумом. Да? Це коли я вже червону калину можу заспівати. Пісню, яку я вивчив. І розумію слова. Да? Дуже часто ті, хто приходять в церкву, вони не розуміють наших пісень. І пам'ятаю, одна дівчина казала, я прийшла в церкву, а там про Оксану співають. І постійно Оксана, Оксана, Оксана. Оксана, а це була Осана, да? Але її чулося розумом Оксана. Так, є духовний світ, звичайно, і ангельський світ, ангельські мови, да? І є наші зрозумілі мови і думки, і пісні. Да? Ось. Не є це з області якоїсь фантастики там, чи з області якоїсь містики. Ні, це все насправді просто для збудування тіла Христового і для збудування кожного віруючого особисто. Бо Духом Святим нас заохочує, збудовує, і ми з вами живемо, пізнаємо Бога і радіємо. Давайте дочитаємо швиденько до 28-го вірша, щоб було зрозуміло. Ну то що ж, буду молитися духом, буду молитися розумом, співатиму духом, співатиму розумом. Бо коли благословлятимеш духом, то як той, що займає місце простої людини, промовить амінь на подяку твою. Не знає б він, що ти кажеш. І ти дякуєш добре, але не будується інший. Я знаю людей, які духом думали, що дівчина розуміє, що він в неї закоханий. І ходив на біля тої дівчини, ходив, поки вона замуж не вийшла. І а потім він каже: ну, а я ж тобі духом хотів переказати, що я закоханий тебе. Він каже, що ж ти словами не сказав? Так? Я вже вийшла замуж за іншого. А ти такий духовний, ходив в бусі. Думав, що всі розуміють твою духовну мову. Так? І якщо ти благословляєш, то благословляй, тому що для того, щоб людина сказала амінь. Ти дякуєш добре, але не будуєш інших. Дякую Богу моєму, розмовляю я мовами більше за всіх вас. І апостол Павло мав дивовижні об'явлення дусі від Бога. Він каже, я все це розумію, я все це маю, не хвилюйтеся, не переживайте більше, ніж ви. Є 14 послань, які апостол Павло написав, вони нам про це свідчать. Але в церкві волію 5 слів зрозумілих сказати, щоб інших навчити, аніж 10 тисяч слів чужою мовою. Браття, не будьте дітьми своїм розумом. Будьте у лихому дітьми, а в розумі досконалими будьте. У законі написано іншими мовами, іншими устами я говоритиму людям оцим, та мене вони і так не послухають, каже Господь. Отож, мови існують на знак не для віруючих, а для невіруючих. А пророцтва для віруючих, а не для невіруючих. Як зійдеться церква вся разом, і всі говоритимуть чужими мовами, війдуть тоді сторонні чи невіруючі, чи ж не скажуть вони, що біснуєтесь ви. Коли ж усі пророкують, війде якийсь невіруючий чи сторонній, і всі докоряють йому, і всі судять його. І так таємниці серця його виявляються, і так він падає нисьма, вклоняється Богу і каже, Бог справді між вами. То що ж, браття, коли сходитесь ви, то кожен із вас псалом має на науку, має мову, об'явлення має вияснення, нехай буде все це на збудування. Як говорить хто чужою мовою, говоріть по двох чи навіть по трьох, і то за чергою, а один нехай перекладає. Коли б не було перекладача, то нехай він в церкві мовчить. А говорить нехай собі і Бог. А пророки нехай промовляють по двох чи по трьох. Інші нехай розпізнають. Коли ж відкриття буде іншому з тих, хто сидить, нехай перший замовкне. Бо
можете пророкувати ви всі по одному, щоб училися всі і всі тішились. І коряться духи пророчі пророкам, бо є, бо Бог не є Богом без роду, але ми. Ось на цьому ми зупинимося з вами в місці. І думаю, що це зрозуміло вам, про що ми говоримо. Якщо у вас є ще будуть якісь коментарі, питання, чи ви з чимось не погоджуєтесь, на наступний раз ми з вами про це поговоримо. Хай Бог дасть нам мудрості і об'явлення.